Як і де зберігають історичні джерела? Чим музеї цікавлять любителів історії. З давніх давен люди прагнули зберігати свою історичну спадщину, тому придумали цілу низку спеціальних установ для зберігання і дослідження історичних джерел, установи, у яких історичні джерела не лише зберігають і вивчають, а й виставляють для огляду, називають музеями. Від грецького дім мус. В Україні є дуже незвичні музеї: музей у катакомбах під Одесою, музей лісу на Закарпатті, музей однієї вулиці в Києві. Найсолодшими можна назвати музей цукру на Вінниччині та музей джільництва на Полтавщині, де зберігають і як досліджують історичні документи. Не менш важливу роль у справі збереження історичної пам'яті відіграють архіви від грецького давній. В архівах зберігають, реставрують, упорядковують, вивчають різноманітні письмові документи. Реставрація заходи, які здійснюються з метою рятування, відновлення та збереження цінних речей, документів, творів мистецтва тощо. Справа зберігання документів зародилася в сиву давнину. У стародавніх народів документи зберігали в бібліотеках, палацах правителів при храмах. У наш час збереження та впорядкування документів є невід'ємною складовою діяльності органів влади, різних установ, підприємств, шкіл. У багатьох сім'ях є архіви, де ретельно зберігають цінні документи з родинного життя. В Україні традиції збереження документів почали формуватися з появної писемності в давноруській державі. Першим відовим архівом на українських землях була легендарна бібліотека Ярослава Мудрого при Софійському соборі. У пізніші часи XVI-18 століття. Великі архівні зібрання формували при дворах заможних людей, шляхти і магнатів. За часів існування козацької держави, гетьманщини, державний архів був при генеральній військовій канцелярії, ним віддав генеральний писар. Тут зберігали державницькі документи, листування гетьманів, договори та інші важливі документи. Складні часи для збереження документів настали у зв'язку з іноземним поневоленням українських земель та їх розподілом між різними державами у 18-19 століттях. У наш час усі архівні документи України об'єднані в Національний архівний фонд. Співробітники архівів архіваріуси досліджують, готують до публікації, а також допомагають ученим-історикам знаходити необхідні для їхніх досліджень документи. Пізнавально і цікаво. Наукова бібліотека Львівського університету імені Івана Франка одне з найбільших і найдавніших, була заснована в 1608 році. Книжкових зібрань України, у якому налічується понад 3 мільйона книг. 200 тисяч з них унікальні, стародруки і рукописи, а найстаріші пам'ятки цієї бібліотеки датовані 12-13 століттям. Музей під відкритим небом. Україна країна з багатою історією. Пам'ятки про історичні події чи діяння героїв зберігають у музеях, архівах та інших установах, де їх досліджують учені. Однак є в нашій країні і такі експонати, які неможливо перенести до музею. Якщо ви з рідними чи друзями мандрували Україною, то напевно зауважили, що велику цікавість у мандрівників викликають міста з давньою архітектурою, старовинні замки, фортеці, храми. Найбільше таких споруд розташовано в західній частині нашої країни. Найвідомішими є замок Люберта в Луцьку, 14 століття, Олеський замок на Львівщині, 14-16 століття і замок Паланок у Закарпатті – 13 століття. В інших регіонах України також можна знайти давні будівлі, обрамлені чудову українську природу. На Поділі вражають могутністю і величу Кам'янець-Подільська, Хотинська фортеці, на Чернігівщині палаци Розумовського в Батурині і Тарнавських у Качанівці, на Одещині Білгород-Дністровська фортеця, у Криму палац Кримських ханів у Бахчисараї. Загалом на державному обліку перебуває близько 150 тисяч пам'яток історії, архітектури та мистецтва. Сім з них внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. ЮНЕСКО це міжнародна організація, яка сприяє розвиткові освіти, науки та культури, а також охороні пам'яток культури. До списку світової спадщини внесено видатні культурні та природні цінності, що вважаються надбанням усього людства. На жаль, значна частина стародавніх пам'яток перебуває на півзруйнованому стані і потребує реставрації та спеціального догляду. Найбільш значущі пам'ятки історико-культурної спадщини держава для збереження бере під охорону. Їх перетворюють на заповідники. Це своєрідні музеї під відкритим небом. Учені досліджують ці пам'ятки, а зацікавлені туристи відвідують, аби більше дізнатися про історію нашої країни.